далі повертаємося знову до росіян. І от ще один приклад того, що вони не мають власної гідності і поваги навіть до самих себе. В окупованому селі вони спали у свинарнику. Однак місцеві кажуть, що до приходу загарбників у загонах свиней було чистіше. Ну а потім окупанти перетворили ферму на гнійник. Це свинарник, де раніше жили свині. Але для росіян це стало місцем, де вони спали. Я взагалі не уявляю, як це можливо. Просто свинарник, і вони тут сплять. Зараз вже не сплять. Тим не менше. Ну, я в шоці пробуваю. От тут вони ліжечко собі зробили.